Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на 220 мільйонів гривень. Вітаю всіх. Сьогодні понеділок, 11 березня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Уже є зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день 920, мінус 920 окупантів, мінус 8 танків, мінус 24 бойові броньовані машини, мінус 33 артилерійські системи і ще багато цікавих мінусів. Можете переглянути. Є вже інформація у публічному доступі. А тепер підключаємо до нашої розмови експерта. З нами на зв'язку військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Вітаю, вітаю. Студія Героям Слава. Дякую, що запросили. Давайте почнемо з цікавої події. Я зараз процитую Сергія Притулу. Так от, цього разу, пише він, зокрема, пропущені були в Таганрозі і багато, і що приємно, за участі ваших донатів. І коли пробивали коридор, і коли клепали об'єкт. Далі, мої джерела повідомляють, це пише Притула, що один літак А-50, літак далекого радіолокаційного виявлення, який розташовувався в ангарі 66 на модернізації, з великою вірогідністю критично пошкоджений. Проте є вірогідність, що було уражено і ще один літак. Австрійський оглядач Том Купер пише про знищення літака А-50 і пише, що тепер, за його даними, максимум 7 штук залишилось подібних бортів у Російської Федерації. Цікава історія, коли народні донати працюють з такою ефективністю. Що ви думаєте про цю операцію? Так, дивіться, дуже обережно, бо немає незалежної відеофіксації, ми не можемо сказати, що точно є пробиття, точно є знищення цього літака. Одна справа, коли наші військово-повітряні сили кажуть, ми знищили, і потім є підтвердження якесь російської сторони, плюс-мінус там або відео, або жалобна процесія щодо екіпажу, це окей. Тут по великому рахунку посилаються на повідомлення самих росіян, які кажуть, все, знищений літак, але так знищений чи пошкоджений. І по-друге, коли вказують на той ангар, кажуть, от в цій локації, в цьому куті, ймовірніше за все, стояв той літак, і саме туди прилетіли українські дрони. Він або пошкоджений, або знищений, або пошкоджений, або знищений. Але достеменно сказати, що з цього правда, чи взагалі він там був, ми не можемо. Тому заради об'єктивності, заради того, щоб не радіти, а потім зайвий раз не розчаровуватися, я б залишив би це питання під знаком питання, три крапки, і можливо, там, не знаю, там за тиждень, за два ми зможемо там, або якось іншими джерелами, через розвідку, через британську розвідку, або фотофіксацію, маю на увазі, через супутники, побачити, що насправді відбулося, або можливо будуть якісь траурні процесі, або можливо фотографії будуть з безпосередньо зсередини цього ангару, тоді вже можна буде верифікувати. Але ще раз, під питання ставимо цей літак. 50-50, що він там знищений або пошкоджений. Добре, але от це, в принципі, долетіло доволі далеко. Да? Не можна сказати, що це щось малюсіньке летіло. І летіло багато, і пройшли протиповітряну оборону, і, власне, сам факт влучань по ангару, точно вже має підтвердження. 100% дивіться, по ангару точно прилетіло. Питань немає, що найменше два влучання саме в ангар є в стелі, є два отвори, це видно. Що зараз відомо, що це були якісь нові безпілотні апарати. В чому нові? Вони були набагато швидше, ніж попередні. Вони трохи більші, ніж попередні. І як звітують клієнти, кажуть, злетіли набагато нижче, ніж попередні. Висота була й до 20 метрів, так в середньому називають. Тобто це дуже низько, навіть не 50, не 40 метрів, а десь 20, хтось навіть казав 15-12 метрів,
окей, залишимо 20 метрів. І дійсно пробиття, серйозне пробиття протиповітряної оборони росіян, бо так чи інакше ці безпілотники летіли через окуповану територію, де максимальна кількість, максимальна концентрація російської ППО. Хоча, здається, по мапі Таганрог, ти ж тут до Таганрога? Два рази, це, господі, два рази факс передати, і все. А ні, по великому рахунку, це найбільш концентрована ділянка територій, де знаходиться все, що можна там затягнути в Україну, на окуповані території, і С-300, і панцирі, але все одно знайшли маршрут, долетіли, і через це таке велике підприємство, я думаю, що регулярно там будуть повторюватися такі історії, або принаймні пробувати, бо певна кількість безпілотників була на підльоті збита. Добре, тепер ще про одну безпілотну історію, це вже про Санкт-Петербург. Там напередодні закривали аеропорт Пулково, біля нього щось масштабно горіло в якомусь ангарі, невідомо, що саме там було, і російська влада далі повідомила, що в тому районі був збитий безпілотник. І от, звісно, у нас питання, а чим збили цей безпілотник? Можливо, самим ангаром збили, тому що таке теж часто відбувається. Але до Пітера, в принципі, доволі далеко. І це, знову ж таки, не перший раз, коли аж так далеко щось прилітає. Про масштабування українських спроможностей безпілотно досягати таких відстаней, що ми маємо думати? Дивіться, ми тепер проговорюємо про Петербург, як не про щось. Ого, як долетіло. А щось таке вже на такому етапі, вчергове долетіло. Тобто, може бути така історія там за пару місяців, що навіть в новинних стрічках про прильоти по Петербургу вже не будуть згадувати. Господи, що ти знову там в Пітер прилетіло? Подумаєш. А от якщо там ще далі кудись, в Мурманськ долетіло. Але ще раз, дійсно, велике досягнення, і дійсно є масштабування, і ми бачимо по кількості безпілотників одномоментно, не по два, по три, а вже там є по десятками вони злітають, десятками летять. Пітер – це дійсно велика локація, моральна. Це ж батьківщина Путіна, він ж звідти, там, має на увазі, працював. В нього там все ось ментально. Пітер – це моє. Плюс це місце, де розташовані експортні спроможності російської нафтопереробної галузі. Туди вже неодноразово прилітало. І ось оцей приліт вчорашній, якщо не помиляюся, це теж був пов'язаний з НПЗ. Не знаю, яким, не знаю, в яких масштабах, але пожежа була дійсно серйозна. Я думаю, буквально там сьогодні-завтра ми зможемо отримати якісь об'єктивні інформаційні дані про те, що там все ж таки, що туди прилетіло і куди саме, чи це ємності, чи це саме виробничі потужності, бо велика різниця. Одна справа, коли зберігається, на мільйон доларів. Інша справа, коли виготовляється, але вартість обладнання 1,5-2-3 мільйони і термін виготовлення цього обладнання там півроку, наприклад. Тобто, ще раз, масштабування є, нафтопереробна галузь стала, я бачу, ціллю, якщо не номер один, то номер два після військової справи, після військових об'єктів. А чому так? Бо це гроші. Гроші – це обхід санкцій, це закупівля обладнання, це зарплата найманцям, тобто гроші – це кров війни. Самі навіть нафтопродукти, дизель – це теж, по суті, кров війни, тому що якщо немає дизелю, то танк трошечки не поїде. Авіаційний керосин. Окей, давайте тоді далі про Сергія Котова. Сергій Котов – це російський корабель, який був знищений кілька днів тому. Так от, речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук каже, що 6 діб росіяни взагалі не виходять у море, у Чорне море, тому що досі розбирають наслідки втрати чергового корабля і роблять якісь відповідні висновки. І далі він стверджує, що ініціатива у Чорному морі поступово переходить на бік України. А чому таке обережне формулювання, якщо росіян уже, по суті, так не слабо відігнали, принаймні, з західної і північно-західної частини акваторії Чорного моря? Абсолютно правильна тактика, поясню чому. Дивіться, у нас було багато радощів з того приводу, коли ми почали росіян нашампурювати в повітрі, наші військово-повітряні сили, вони один за одним знищували російські літаки, і ми цьому страшно раділи. 11 літаків за 10 днів, але росіяни зібралися з думками і змогли надати
просто серйозну відповідь нам, знищивши попередньо комплекс Петріот, пускову установку і, можливо, там цю систему радіолокаційну. Поки що, ну, то точно не верифіковано, багато відео є зовнішнього контролю росіян, але і верифікувати поки що фахівців саме в цій галузі не можуть. Багато є сперечань на цю тему. Тобто вирахували комплекс, влучили в нього одразу цим іскандером. Тому з морем така ж сама історія. Росіяни зараз шукають шляхи, як можна знищити наші потужності або на етапі підготовки запуску, як тільки от наші військові або спецслужби, ГУРЗ, СБУ, наприклад, витягують цю, що там, Магуру або Сі-Бейбі, або, як мені сподобалося, безпілотник з таким ім'ям Микола Третій. Ну, секундочку, я такого ще не зустрічав, але виявляється, що є Микола Третій. Витягують його в море, і тоді вони спробують влучити балістичну ракету, це буквально пару хвилин. Тобто тут треба бути дуже обережним, бо відповідь росіян, на жаль, може бути, як ми кажуть, ответка. Добре, а от з цими патріотами, я просто прочитав, як пише про це австрійський оглядач Том Купер, і, значить, він якраз розбирає цю ситуацію, що немає чіткого підтвердження, так, що саме там було, і вже була, значить, фраза від Американського інституту вивчення війни, що такими тралами, отакими вантажівками, так, перевозять і пускові для патріота, але їх використовують і в іншій логістиці, але... На чому наголошує Том Купер, що росіяни таки проводять операції, які англійською називаються SEED, тобто операції придушення протиповітряної оборони противника. І зараз, по суті, за останній час, ну, деякі успіхи у них в цьому є. Якщо буде підтверджена, ну, уже ж була днями підтверджена втрата, окей, Хаймерс не ППО, Хаймерс це по землі, воно працює, але все одно, це значить, вони його знайшли, виявили і дістали своїм пострілом. Тепер уже отпускові установки потенційно можливо для Петріота. Це означає, що у росіян з розвідкою, причому на такі далекі відстані, ну, на жаль, непогано. Що ви про це думаєте, про ці особливості і те, як вони прогресують у безпілотній розвідці? От я до чого і вів, коли ми казали про домінацію України в морі, і чому, та чому так обережно, бо може бути відповідь. Це війна, не можна почувати на лаврах, о, все супер, ми їх тут на шампур всіх посадили, все, все супер класно, в повітрі не літають. Ні, вони намагаються гризатися, намагаються шукати. В морі будуть шукати, як знищити наші потужності, або виробничі, або безпосередньо запуск, так і тут. Цікаво, неправильно. Що важливо відмітити, російські безпілотники можуть залітати на велику відстань на територію України, саме розвідувальні, не просто шахеди, от полетів one way і все там, і щось знищив, а саме вони патрулюють на території Запорізької області, Дніпропетровської області, були повідомлення, 40-50 кілометрів глибину вони літають, можливо, трішки більше. Тобто цю локацію, цю територію вони патрулюють. І от по цьому знищеному чи комплексу, чи не комплексу, бо там була повторна детонація. Не можна сказати, що це просто була вантажівка, вона була пуста. Прилетіло, повторна детонація, все розлітається. І ми бачимо, що швидка реакція. Безпілотник побачив, екіпаж зафіксував ціль, передали розрахунку Іскандеру, і буквально хвилину-дві наноситься удар балістику. Це просто шалена зброя, ми повинні на це зважати. І ще раз, вони намагаються вибивати наше ППО регулярно, але ось ці патріоти, для них це стало великою проблемою, бо літаки падають в російських військових спільнотах, пілотів. Пішли вже розмови про, а чого ми повинні тут, нас відправляють не у бій, а як так, ми просто йдемо як на конвейер, треба щось робити. Ну, ось російське командування робить, на жаль. На жаль, робить. Ну і про оборонні споруди. Тепер уже британська розвідка фіксує і констатує, що Збройні сили України прискорено зводять оборонні позиції на кількох ділянках фронту. Тепер будь-яка спроба провести операцію з прориву з високою імовірністю супроводжуватиметься великими втратами росіян. І от питання, що зараз звертають увагу на іноді брак оборонних споруд і того, що раніше, можливо, не готувалися. А з чим це може бути пов'язано? Розраховували, що, ну, не доведеться відступати, а треба йти тільки вперед? Як ви це оцінюєте? Я погоджу з вами. Дивіться, ну, 22-й рік, давайте згадаємо, коли звільнили Харківську область, місто Херсон, не здавалося, все, в 23-му все, то приїжджають леопарди, абрамси, літаки, і, ну, нащо рити ці укріплення, коли ми там
Там за півроку будемо вже під Джанкоєм, а там вже Маріуполь. Наші ці укріплення, як показав 23-й рік, недооцінили. На жаль, всі ми недооцінили росіян, їхні спроможності, їхні укріпрайони, тому треба їх копіювати, якщо вони ефективні. Так, воно звучить не дуже приємно. Як так копіювати? І багато хто з наших співгромадян, ми не можемо це робити. Але якщо вона працююча модель, якщо там це ефективно показало себе, то треба рити, треба ущільнювати оборону. Там сотні тисяч мін, якщо кажуть на півночі, близько півмільйона мін було врито в землю. Це ще було декілька місяців тому. Зараз, можливо, ще більше. Так само повинно бути і на сході, і на півдні. Це говорить про те, що ми готуємося до відсутності допомоги з боку Сполучених Штатів. Ми повинні розраховувати на найгірший варіант. Якщо вони проголосують, супер. Клас, супер, але лінія повинна бути. Не можна сидіти, сподіватися, та зараз вони зберуться, куди вони дінуться. Ми вже бачимо, з жовтня місяця вони нікуди не ділися, але й допомоги немає. І ось вже майже середина березня, і кінця і краю цьому не видно. Тому лінії укріплення повинні бути навіть не те, що можливо, а за рахунок якихось інфраструктурних проєктів, якісь дороги, якісь розв'язки, особливо десь там бачив тендери в Миколаївській області. Якщо це може почекати там півроку, то або рік, треба передати гроші на укріпрайони, а потім вже все інше робити. Добре, ну і ще одне важливе таке, і трошки, як на мене, загрозливе повідомлення, в даному випадку від групи «Інформаційний спротив». Костянтин Машовець пише, що, значить, росіяни зараз вирішують свій окремий там комплекс задач і, наприклад, формують стратегічні резерви. За його даними, уже на кінець весни, початок літа, вони мають доукомплектовувати нові дивізії, створюють, причому на тимчасово окупованих територіях України. Там у окупантів є певні проблеми з забезпеченням технікою, ну, типу, по штатному рівню. Там недоукомплектованість певна, тому що, ну, не вистачає техніки. Але загалом, ну, і кількість особового складу, і, в принципі, немалу кількість військової техніки і озброєння, вони туди можуть поставити. Оці питання, що росіяни навіть без оголошення мобілізації, у них вистачає ресурсів, і я думаю, що мобілізацію вони можуть оголосити вже там ледь не за тиждень, як тільки Путіна знову призначить імператором. Ну і от я думаю, що це теж питання, про яке наше суспільство не має забувати. Звичайно. Ну, давай так. Я трішки далекий від думки, що оголосять тотальну мобілізацію вже прямо ж от 17 березня, 15, 16, 17 вибори, що прямо 18 буде мобілізація. Швидше за все, це буде вже після інаугурації. Як варіант, це травень місяць, але ну жоден сценарій ми не виключаємо. Не знаємо, це буде повна, тотальна, знову гібридна, знову частково, але швидше за все теж вона буде в якому сенсі. Або прискорять ту, яка вже була оголошена в 22-му році. Вона ж була почата, мобілізація в жовтні, і так і не завершена. Вона так і триває. Виходить так, що людський резерв в них є. Зараз багато є незалежних підтверджень про участь непальців, індійців, кубінців, да, до речі, багато в них є. Вони там Куба Лібре, Віва Ла Куба, це ось лозунги вони кричать. Тобто це все є. Не знаю, наскільки в них вистачить техніки, але, ну, ще раз, моє особисте припущення, що їм доведеться зупинитися, щоб на певний період часу або зменшити інтенсивність своїх бойових дій, щоб переналаштувати все, відтренувати нових людей, підтягнути техніку, знову боєприпаси. Але подивимося, бо ми бачимо, це війна, тут важко щось прогнозувати, все відбувається багато чого з коліс, і випадково, і зненацька, бувають навіть непідготовлені просто штурми, як сорубка, і вони самі, росіяни, про це кажуть, йдуть, розраховуючи просто кількістю передавити українців. На жаль, маємо фіксувати і такі речі. Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.